собі, шановні глядачі телеканалу КРТ. Від свого імені, від Національного академічного театру імені Івана Франка хочу привітати вас з наступаючим 2020 роком. Щастя вам, казкових мрій, здійснення цих мрій, щоб вони здійснювались казково, любові, злагоди вашому дому. І щоб біда оминала ваші хати, а лише любов і радісний дитячий сміх панували в ньому. Всіх благ вам! З Новим роком!